Вітаю всіх. Не знаю, в який випуск це ввійде. Можливо, випуск про Єловстоун, якщо ми все ж таки туди доїдемо. Тому що у нас сталася ситуація. Ми пробили колесо в машині. І ми будемо самі його міняти, скоріш за все. Ми просили одного нашого колегу допомогти. Він нас підвів, не прийшов 2 дні. Ми його чекали і вирішили, ми це будемо робити з чатом GPT. Ну і у нас проблема в тому, що треба, по-перше, витягнути запаску знизу. І друга – це домкрат, і колесо, і все решта. І ми... Мне уже кажется, что то колесо легче поменять, чем достать ту запаску кончить. В нас поки труднощі на першому етапі. Он говорит что-то не то. Запаска отут, знизу машини. Ну і нам треба витягнути її, прокрутити. Поки все дуже тяжко. І наше колесо як виглядає? Отак. Нам, увага, післязавтра їхати в Вайомінг, в Єловстоун. 8 годин дороги. У нас стається такий треш. Зараз будемо пробувати щось робити, я не знаю. К ним стучаться всем это. Пройшло вже, певно, більше години. Ми не можемо дістати запаску. Нам треба запхати одну з цих палиць в цю дирочку. І вона десь там має щось защолкнути, кудись там зайти, і що вона буде крутитись. Ми не можемо попасти в то місце, не можемо його знайти. Взагалі ми не знаємо, чи в нас в машині воно працює. Може, воно там щось уже і несправне, щось уже і поломане. Уже стемніло. Ми отак отут стоїмо. І я нагадую нам післязавтра в Єловстоун. Їхати 8 годин Пишет, там. надо ее просто силой пропихнуть туда. В ту Да. дирку. Что, типа, она должна сама так Відкритись? отгибаться, да, но из-за грязи или она закисла. Добре, було б успіхом просто витягнути запаску. А завтра ми вже будемо кратили то колесо. Ми там кратили то колесо. І попробували би його поміняти. Я не знаю, це тупо жесть. Ще й завтра неділя, всі автосервіси закриті. А до автосервісу ми, в принципі, і доїхати не можемо, тому що то колесо не то, що підпустили, воно спустило нахрен. Боже, пройшло 5 хвилин, ми це зробили, ми крутим. Увага, ми крутим. І тут Аріна посвіти під низ. Опускається наше колесо. Виявилось, що там стояла якась заглушка просто на тій штучці, куди треба було впхати той наконечник. І Аріна ту заглушку зняла та якби витягнула руками просто. І ми його запхали, помили, там воно все було в болоті. Та, опустилось майже. Все. Да, потому что чат GPT конченая мразь. Он говорил туда. И я ему говорю, то может там заглушка? Да, там заглушка. Ну, бачиш, як тільки ми заглушку вийняли і запхали, то там все, воно вже встало, Аріна. Воно вже опустилось. Перестань да? крутити, так. Я не знаю. Давно вже, я сказала. От. Тільки акуратно не, бо там трос, і треба витягнути ту штучку, що от його тягне. Ми встали просто спеціально, щоб поміняти колесо. Мали встати в 6, але не вийшло. Ой, таке от ще сонечко тут. Тільки встає, і ми з ним дуже холодно. Але просто нам потім на роботу йти. Потім йти на роботу, і ще ми хотіли з'їздити в місто, тому хочемо поміняти до того, якщо у нас... Так? А принесеш мені теж мою сіру? Так. Супер холодно. Мені особисто трохи страшно, що ми маємо ще їхати стільки таку відстань. Потім тою машиною уже без запасного колеса, тому що ми його поставимо. Дякую. Я так не хочу її загрізнити. Надіюсь, нам вже сьогодні не прийдеться лягати під машину, як вчора. Так, уже машину піддомкрачено. І ми відкручуємо то колесо. Це наша запаска стоїть. Лишається відкрутити це і закрутити її. І надіятися, що ми це все добре зробили. Найважче все одно було вчора витягнути запаску. А фізично було важко сьогодні крутити той домкрат. У мене вже таке враження, що мозолі на руках будуть від того. І так, ми поміняли колесо на наше, воно не виглядає як нормальне, звісно, але наше запасне. Просто брудне. Уже машину опускаємо на низ. В принципі, майже вже закінчили. Так от це все виглядає, така бомба. Ми зруйнували, Аріна, всі стереотипи. Ну фух,
Оказалось, что это трудное мужское задание. Ну. Загалом багато тут на території всяких construction guys, які там роблять всякі ремонтні роботи. І в нас там стоїть на домкраті якась машина в гаражі. Тобто вони можуть це нам зробити, але ми щось нікого не зустріли, тому що сьогодні субота, завтра неділя, такі дні, що вони... Сегодня вообще-то уже- Ой, сьогодні вже неділя. В неділю ніхто не робить таких робіт, і вони всі, напевно, просто вихідні. І щось нам не вийшло нікого попросити. Ну і нічого. Тому що ми справились самі. Что ли? Та нема ковпачка. Можемо відкрутити з того колеса. І так, ми їдемо в Yellowstone National Park. Зараз яка година? 13. Час 20. 13:20. Ми виїхали в 5 ранку. Ми вже їдемо 8 годин. От. Уже доїжджаємо, нам ще лишилось 50 хвилин. Просто посеред нічого, так от. Нашою машиною бідною. На нашому колесі запасному, яке ми поміняли. Наскільки воно надійне. Ну, в нас був план по дорозі зупинитися, ще міняти колесо, ремонтувати то, заклеювати. Ну, якось не склалось. Ну, мінус з цією ідеєю, ми просто вже поїхали на запасці. Ну і от ми надіємося, що ми її там закрутили нормально, ми 40 разів перевірили. І я час від часу поглядаю в дзеркало, чи в нас ще не котиться заднє колесо. Аріна спала майже весь час. Останні 2 години вона не спить. Я зарядилася енергетиком. Я уже не могу выдержать эти 2 часа. Ну, останні ці 2 години дуже тяжко вже їдуться, хочеться пошвидше приїхати. Крім того, що ми міняли колесо, наша машина ще сьогодні видала таку бомбу. Ми приїхали в Walmart в Мізулі. Хотіли купити в Walmart масло і антифріз, просто перевірити, чи в нас нормальний рівень цього всього і долити. Купили, вийшли на парковку, в нас не відкривається капот. Через те, що, напевно, щось сталося з тим рычажком отут, який під рулем, що треба відкрити, тому що він просто не працює, він в холосту отак от гуляє. І ми не змогли відкрити капот, відповідно, ми нічого не долили. Ну і так от ми їдемо кілометрів 500. От. Боже, після 8-9 годин дороги ми в Єловстоуні. Це просто жесть, що ми прожили, поки сюди доїхали. Я в шоці, наскільки це закинуте місце, наскільки тут нічого нема, просто поля. Я вже переживала за ту нашу машину, щоб вона доїхала. Не знаю, ти не переживав? Я переживала слегка. Ну, не хотіла наганяти негатив, да. А я вже думала, що буде, якщо ми тут зараз заглохнемо. Чи там, ну, наша машина така дуже стара і ржава. Так долго это заняло, типа. Ну, Я в шоке. дуже довго, бо ми дуже повільно Да. їхали. Коротше, я стараюся цією машиною швидко не їхати. От ми її бережемо. Я не знаю, що вона може нам викинути. Сьогодні вона викинула нам такий прикол, що вона не відкриває нам капот. Що буде завтра, я не знаю. До того було ніби все нормально, але от після минулорічного досвіду якось хочеться поменшити тих проблем, бо минулого року у нас машина не їхала регулярно. Ну і все, ми тут. Зараз сходили в туалет, передягнулись в шорти. Шортс. Да, такие не сильно хайкинг, но... Ну ми так сьогодні будемо просто більше так проїжджати, зупинятись на якісь в'юпойнти. Може завтра сходимо на якийсь хайк, ми ще маємо завтрашній день. От, зараз будемо брати нашу картечку з Трампом і заїжджати козирно. Ну. Мне уже болит спина, если честно, немного. Від чого орієнтує болить спина? Від того, що ти спала всю дорогу? Да, я устала сидеть. Так, у нас перша зупинка. Ми йдемо на перший гейзер, ми вже вражені, ми вже через машину дивились такі, о, вау. Ой. Ровно до 5 секунд до того, как мы доехали до гейзера, мы говорили, ну пока не впечатляет. Поки не дуже так, як я собі уявляла, але я знала. Unstable ground. Boiling water. Не можна виходити за
оцю стежечку, за цей тротуар, який тут проклали, таку кладку, тому що дуже небезпечно. Гарячуща там вода. Так, ми вже йдемо. Точка номер 2. Ми йдемо на Grand Prismatic Springs. Grand Ні? Prismatic Spring. Якщо це не так, то перепрошую за дезінформацію. Це, як виразився чат GPT, найефектніше місце в парку. Там має бути гейзер і така кольорова. Та гейзер має бути. Ну, такой как бассейн, да. Так, такий як басейн з такою кольоровою водою. Я не знаю, чи ми сьогодні побачимо її такою кольоровою, як вона була на картинках в інтернеті. Але очікування дуже високі. Ну, вода там дійсно кольорова, тільки Мы не на той точке. так, тільки це не до кінця вдала точка, тому що він дуже величезний і он аж там стоять люди, щоб побачити його зверху. А тут так гарно не видно, але все одно дуже-дуже прикольно. І зараз йдемо, у нас жорсткий хайк довжиною в Пока 2 по плоскости. 2,5 кілометри, ми ще навіть не почали підніматися. Але ми зараз дійдемо туди, де там стояли люди на горі, щоб подивитися на той Там что-то Grand. Prismatic Spring з гори. От так він виглядає. Знову ж таки очікування. От такі. Вище моєї голови. А моя голова, повірте, висока. Ой, боже, ты не такая, ты вот такая. Сегодня Яна у нас вот такая. Ну, а що би це не значило. Ну. Так, я вже збилась з рахунку, яка це наша зупинка, скільки ми вже їх зробили. Але зараз ми приїхали на Black Sand Basin. Його особливість в тому, що він дуже тут високо виходить вода назовні. Що 630 тисяч років тому було виверження вулкана. І пил весь дійшов аж до Небраски і Техаса. Техас на самому півдні Америки, ну, Сполучених Штатів. І лава розійшлась 30 миль в діаметрі і утворила це все. Так, ми заїхали, скоріше за все, на останню в сьогоднішньому дні точку. Old Faith. Там такий білий... Ой, зараз підійду до вікна. Тут такий білий гейзер. І visitor center, і такий лодж величезний просто, де можна, не знаю, зараз вип'ємо якоїсь кави чи чаю, скоріше за все, вже чаю. Ой, заважаю зйомці. Зараз ми щось вип'ємо якогось чаю і будемо їхати ночувати в якомусь кемпі, я не знаю, це типу як готель, але там просто в палатках спиш. А потім покажемо, щось, я не знаю, як це буде виглядати. Тут, Это этот. тут тупо якась столовка. Давай просто пройдем, посмотрим, что тут есть. Ми хочемо щось їсти, чи ми не хочемо? Ні. Ми економимо трошки грошики наші, тому я не знаю, чи ми будемо тут їсти. Ми стільки сьогодні бензину влили в свою машину, що ми її сьогодні прогодували, не себе. Я сказала, що ми не будемо тут їсти. Ми Этого не слышала. Ми через 5 хвилин. Та-дам! Ну, ми взяли одну тарілку на двох. Pulled chicken, mashed potatoes, кукурузка. Тут такий, далі заходиш в такий ресторан, тут беремо собі прибори, і тут різні соуси, сіль, перець, крекери, мед, якщо до чогось потрібен. Зараз виберемо собі якийсь столик з видом бажано на цей гейзер.
І будемо смачно їсти. Вон вони наші палаточки. А дійсно хтось їде за нами. Це виглядає як якийсь, кемп такий от. Табір султана Сулеймана. Там розклалися, турки сидять. Наскільки це безпечно тут лишатись? Ой, не починай, я безпечно. А де нам паркуватись? До Аріни тільки що дійшло. До мене, в принципі, теж я просто не задумувалась про це, але, в принципі, це логічно. Що скільки ми будемо жити в таких от палатках, туалети у нас будуть от такі от. Я не знала, я думала, как, в Clear Sky будет. Аріна дуже наполягала на цьому варіанті. Як завжди, Да. вибрала хорошо. У меня не было идеи проверить, есть ли туалет в номере, Поки та ладно, ти сильно розчарована, що так, не знаю, Я туалет з душем, мене душ, якщо чесно, напрягає. Я тебе сказала, я надеюсь, там будет хороший душ, я имела в виду у нас в номере. В якому Ані на номері, вулиці. Арін? В цьому? Чи в цьому? Пу-пу-пу. Йдемо чекати. Але треба паспорт, напевно, взяти. Зараз буде обзор на нашу палатку. Я вже не можу дочекатися, мені супер цікаво. Так виглядає кімната. Боже, я не знімала, як ми зайшли. Я дебіл. Сейчас сфальсифицируем, нам еще вещи заносить. Коротше, мені вже не смішно. Мені в якийсь момент було смішно з тих туалетів, мені зараз перестало бути смішно. По-перше, тому що тут ліжко тільки одне. Отаке от і все. Більше нічого нема. По-друге, тут холодно. По-третє, що тут тільки що сидів павук, і ми його виметали на двір. Тут нема вайфаю, по-четверте. Куда мы вселились? Зачем? Просто Блин, надо было брать Арина. обычный отель. Что мы сделали? Я вообще не изучила вопрос, понимаешь? Я этим не занялась. Арін, я якби піддавала сумніву цю палатку, і так сказала, ні, давай вже Так надо было передавать нормально, надо было сказать, может не быть туалет, бачиш, может быть холодно. бачиш, Чё ты я не молчала? можу з тобою поспорити. То надо учиться, Ян, ты видишь, что получается? Жесть. Это просто тупо трэш. До нас Вона знов сюди прийшов направо. павук. Так треба закрити на замок. Тут надо выйти Йдемо, отсюда. давай по речі. Боже. Боже. Какая-то муха. Аріна, чесно, це один з найгірших виборів житла в моєму житті. Вылазишь как пчелок. Вибачте, зовні це ще гірше. Давай закроем. Давай закриємо, бо нам сюди павучари налазять. Я ненавиджу павуків, він ще якийсь такий великий чорний. Есть такой, момент. Тут у нас все равно остается дырка. І наша машина запаркована, тут таке паркомісце. Покажу колесо, яке ми поставили. Відволічемось, забудемо ліричний відступ на колесо. Наша бомба довезла нас сюди. Завтра має витримати дорогу назад, 8-годинну. Беремо той плед і будемо ним обкриватись, бо там холодно. Боже, Аріна, це жесть. Що ми викупили? Я не знаю. Дивіться, просто подивіться на це. Заплачено 100 баксів за це. О, може розіп'ємо пиво хоч. Зараз оп'ємося пиво і піти в туалет, що? Туалет, дорога от сюди, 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 і вон там ті будки. Держи это. Наша еда. Давай заходимо туди ще раз, як перший раз. У нас така класна палатка, така ізольована, так в кущах. Блин, I'm so excited. У-у-у. Вже не терпиться там поспати. Выглядит неплохо. Зовні дуже класно, я не знаю, як всередині. Я, Интересно. якщо зовні так прикольно, то як може бути всередині?
Давай, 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 пошвидше. Нифига О, офігеть. Он тут. Давай просто убьем уже, нет? Давай, ти думаєш, це той самий? Я не знаю, мне не подскажешь, что пауков в холодильнике у нас родится. Я не хочу убивать. Я не хочу вбивати. Павуки Діви Марії захищали. Боже, подивіться, яка мразь. Ну, что ему тут надо? Зубы почистить нам. Нет. Аріна. Я не хочу тут. Все, Ян, я тоже. Ну, мы можем перебронировать, либо тут остаемся. Ага. І от оце заради цього готелю. We have hotel booked. У нас hotel. We can't work. We Да. have hotel. Это или на работу? На что Купилась. я повелась? Ну да, тут как бы... Вот. Ну что, плохо выглядит? Что? Ну, очень хорошо. На фотографії туалету тобі тут не давали. Ну, тут нет, да, фотографий туалета Ну, вони нет. просто давала. хорошу фотосесію Ну. зробили. И типа меня вот это... Блін, ну, що так от можна, та? Тут така фотографія, такий перехід. Ну, може, Да. не так, типу, погано виглядає, Да. але... Как бы тут было все очень красивенько. А это что? Ну, тут не сказано, что на улице. Ну ладно, там же ж типу закриваєшся і робиш. Ну що да, хочеш. я знаю, но пиздуришь вначале куда? Я не вірю, Рін, що ми тут. Смотри туда. А що там? Ну ми там. Запрошую сходити з нами в туалет. Выдвигаемся на лосянки. Ну кажу, я ще раз повторю, що мій догляд за собою це сходити в туалет. Єдиний, тому що я не можу почистити зуби, бо я не взяла зубної щітки. А хіба що Аріна мені свою дасть? Нет, ты спросила. Ну добре, я теж не дуже і то хочу. И не подумайте, что еще вчера мы общались с миллиардерами в частном клубе, да, мы там серверки, но это не важно. От якийсь фудтрак, але вже воно закрилось. Добре, що ми поїли, хоч слава Богу, до того додумались. Там їжа, тут такі Там у всякі. нас есть из развлечений джанго. Поиграть в джанго вот там на улице. Це топ, друзі, Ну, це это казка. топ, ну, такой экспириенс. Дивіться, ми наближаємося до них. Где Я почекаю на тебе. Або можеш прочекати на мене, я схожу просто в туалет. Це єдине, що мені треба. Аріна, це п'єць. Душ, який буде приймати зараз. Аріна, де вона буде мити свої ножки. Його величність унітаз. Господи, за що нам це? А у тебя там работала вода, потому что она не так не держится? Ага, в мене працювало. Працевала? Фу, в тебе хоча б не так смердить. Да. Давай мий. Ти помила вже свої ножки? Нет, потому что ничего не работает, посмотри. Поки розкажу, поки Аріна миє своє обличчя, розкажу про наші плани на завтрашній день. Завтра їдемо в Єловстоун ще раз. І просто будемо дивитися вже не на гейзери, а поїдемо в долини, де мали би бути бізони, вовки, ведмеді. Просто подивитися на тварин, якщо нам пощастить когось побачити, може якогось лося. В нашу удачу, я надіюсь, що от вся удача на завтрашній день прийде і компенсує оце от то, що ми сьогодні отримали. неудача с этой поездки вот тут вот сконцентрировалась. Та-та-та. Така бомба. Ну нажимай, блин. Да, ну и что? Да, у меня грязные ноги. Я ходила босиком сегодня. Я сьогодні була в носочках, чесно, я дуже рада, що я прийняла таке рішення. Та не виключається, що мої ноги можуть бути грязні через носочки. Ну, я це проігнорую. Ми намагались. Ну. Більше не смішно. Ми намагалися лягти спати, ми вже тут лежали, я дивлюсь над Аріною. Якась комаха. Тут така чорна сидить. Тут така чорна сидить. Это с не металла. Он
Тут ще щось сидить. Там павук. Отут. Тут сидить павук. Да, йдемо в машину. Все, ми йдемо спати в машину. Я не буду тут спати, я не можу. Я вдягнусь просто в штани спортивні там і кофту. Візьмемо плед, Візьмемо плед, той і той. подушки. І йдемо в машину спати. Всім добраніч, ми йдемо спати в машину. У нас новий день. 7:49. Ми снідаємо. Бомбовий буррito. Дуже смачно, дуже прикольні бурітоси. Спали ми в машині всю ніч. Аріна там ззаді розлягалась з ковдрою, я спала спереді. Спалось нормально, было слегка мало места для ног. Вот. Но в целом было приятно спать. Да, я там чуть крутилась, но да, приятно. Ну мені було холодно трошки і трошки мало місця було. Коли б я не просиналась вночі перекрутитись, якось помінятися, Аріна спала кожен раз, так що хай не розказує. Їдемо сьогодні охота на бізонів. Ну він такий дуже активний цей гейзер. Ми йдемо, мчимось на Artist Paint Point, тому що в Аріни сьогодні срачка. Аріна хоче пошвидше. Ми на заправку заїжджаємо, Аріна біжить зі мною, мені допомагати. Заправляти машину, щоб ми швидше її Я заправили. всегда выхожу на заправках. Алло. Завжди. Почти всегда. Ти останні, Аріна, ти всю дорогу ні разу не вийшла зі Да, мною. потому что я хотела спать, мне было. Ну, так, сьогодні ти хотіла вийти, щоб ми пошвидше вже Да. заїхали сюди. Да, потому что ты вечно тормозишь. Я не торможу, я просто не хочу спішити. Тормозишь, так я не спешу, Ян, я просто так быстро все делаю. Ні. Маріни такий мерч, я не пам'ятаю, чому розказувала, напевно, ні. У нас було родео у нас на роботі. І ми собі взяли такі худі. Я это украла. Ну, трохи ми їх вкрали. І так, ми на Artist Paint Point. Просто з гарячущою водою. Пробігаємо через місток. І туди. Так, у нас наш перший бізон, якого ми бачимо. Там от. Подскочил только что. Эти говорят, что он там 30 miles per hour, so we will have 10 seconds to get in the car. Я так думаю, всі бачили відео з дідом, якого пульнув бізон в Єлоустоуні. Так, ми їдемо, і там один з бізонів прямо переходить дорогу перед нами. Машини вже починають призупинятись, і він от там. Я не знаю, чи видно, ми зараз, може, під'їдемо трошки ближче. Не те, щоб ми не бачили бізонів, ми минулого року в Юті бачили стадо бізонів, як приїжджали. Ми їхали в Солт-Лейк тоді ніби. Чи не в Солт-Лейк? Мы ехали тогда в этот. Боже, Аріна, дуже довго. В Зайн. В Зайн ми Зайн, їхали? да. Ага. Але просто прикольно, що ми можемо в такій дикій атмосфері, в дикому середовищі їхньому побачити. Супер класно, супер класно. Це успіх. Це вже Подъехали сразу. це перший успіх. Ага. Посмотрим, как Яна справится с этим туалетом. Там было супер отвратительно. Ожидаем. По 10-бальной? Ну, наскільки там було хорошо? Да. На 15. У нас чергова зупинка Grand Canyon of the Yellowstone.
Ми приїхали на Ламар Веллей. Дуже вже жарко, зараз 12 тупо нун. Ну, так сталося, ми не змогли приїхати раніше сюди, а тут бажано приїжджати там на світанку, щоб побачити там ведмедів, вовків. Такі два бізончика лежать, один тут. І люди дуже близько підходять до них. Вон там чувак стоїть і прям його фоткає, не знаю, за метрів 5. І там от їх дуже-дуже багато за річкою з тої сторони. Блін, Аріна валить на тих бізонів, це жесть. Я переживаю. Нагадаю всім про відео з дідом, якого пульнув бізон. Їх там дуже багато, оцей отут пасеться. Ми вже дуже Мы на последней змучились. точке. Так, приїхали в Visitor Center з північної сторони парку. Попробуємо виїхати з північної. Заїхали ми з західної. І зараз посидимо трошки, відпочинемо, може щось вип'ємо. Потом еще на точку таких террас, как будто бассейны. Угу. Вот они виднеются перед нами, собственно говоря. И потом домой. Я уже готова на боковую. Аріна вже хоче спати. Я, походу, буду заряджатися енергетиком знов. Ну, я постараюсь keep her awake, тому що мені нудно їхати тут потім самі. Вона там спить собі, а я просто їду і думаю про щось. Це якраз середина дня, 2:30, ніби чи майже 3 там доходить. І стало дуже-дуже жарко. Хотілося б лежати з якимось холодним напоєм десь на пляжі в дану секунду. Да, блин, сейчас бы на лежачок зачилить. Ну, тому ніяких вже ведмедів ми не побачили, ніхто в таку журу не виповзає з лісу. Але все одно було дуже прикольно. Так, ми в сувенірному магазинчику, тут можна поставити таку печатку, що от воно було Yellowstone National Park. Їдемо на останню точку, як вона називається? Не знаю, террасы какие-то. Терас, Mammoth Я не Terrace. уверена, что там есть это слово. Я буду тебе keep не away. Я так не думаю. Я буду Если ты будешь говорити. меня раздражать, то я буду неприятна. Ой, Аріна сонна дуже неприємна. Якщо вона не виспиться, то весь день на смарк. Можна його не проживати. Ян. Ну это уже, да, потому что сада небольшая. Ні. Так було в Глейшері, Да, так було в дорозі Ну, сюди. это Поки вона... мы- лично я не на мнение. Ми виїхали. Просто придуманная история. Ми виїхали, Аріна була дуже злюща. Сюди, бо вона не виспалась, ми встали в 4:00. Потім вона трошки перекимарила в машині 2 години, проснулась. І була все одно злюща, але вже така активніша. Потім перекимарила ще 2 години і проснулась така добра вже. Неправда, просто Яна была сама сонна, ничего не понимала. І як нам тут перейти? Что от нее требуют. Ну і все, ми виїжджаємо вже з Йеллоустоуну. Прощаємось з Йеллоустоуном. І вертаємось в робочі будні завтра. Ура! All the time we shared, now lost in time. I'm left feeling empty inside.